Успішний бліц на Радіо Максимум. Відповідаємо швидко. Добре. Думаємо набагато. Поїхали. Добре. Найдорожча покупка в житті. О, господи, кліп. А, це і є? А скільки він коштує приблизно? Ну, так одразу не скажу, але кожен кліп, він дуже дорогий. Ага. А коли ти востаннє їздила на тролейбусі? Нещодавно в Херсоні. Скільки коштує тролейбус? Дві зупинки їздила. Не пам'ятаю, сестра сплачувала. Добре, як ти думаєш, проїзд на тролейбусі дорожче, ніж кліп обходиться? Ну, так, звичайно. Вино чи віскі? Вино. Найбільш екстремальний вчинок в житті? Стрибок з парашутом 4 км 200 метрів. Ого! На свій день народження. На якому авто їздиш? Це буде реклама? Ні, чому? Ну скажи, ну як всім вже цікаво. Citroen Cactus. Де любиш відпочивати? Вдома. Хто з зірок українського шоу-бізу для тебе приклад? Приклад? Багато хто. Вона взагалі дуже... Так, відповідати швидко, це ж бліц, так? Так, швидко, ну хто? Давай з жінок зірок. Жінок. О, господи. Ротару. Білик. Ну, взагалі-то когось конкретного виділяє. Та все, я вже запорола ваш бліц. Насправді, успішні відповіді на успішні запитання від Світи Тарабарової ви чули. Друзі, залишайтесь з нами, бо...